друзями, шановні гості, запрошені, поціновувачі мистецтва Йоганна Георга Пінзеля. Ми раді вітати вас на відкритті днів Пінзеля у Бучачі. Протягом 3-5 червня маємо добру нагоду привернути увагу громадськості, пізнати творчість та мистецьку спадщину талановитого галицького скульптора середини 18 століття, представника пізнього бароко і рококо, зачинателя Львівської школи скульпторів Йоганна Георга Пінзеля. Вашій увазі буде представлено ряд заходів, а саме наукова конференція, літературні екскурсії по місту Бучач, екскурсії в село Рукомиш до фігури святого Онуфрія та святкова літургія замитців, науковців, учасників днів Пінзеля, відкриття виставки робіт Пінзеля, лекції Лариси Разінкової-Возницької, Миколи Бевза та Володимира Бевза, літературні зустрічі з Володимиром Єшкілєвим та Євгенією Кононенко. Концерт Академічного камерного оркестру «Хармонія Нобіле» місто Івано-Франківськ, художній керівник Наталія Мандрик. Концерт заслуженого артиста України Назарія Полетюка «Скрипка», колективу «Сфера танцю» та квартет «Фенікс», капели «Музика бароко», художній керівник Іванюшенко, за участю Петра Довганя «Електрофортепіано». Керівник проекту – народний артист України, член-кореспондент Академії муніципального управління, ректор Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Ігор Пилатюк. Концерт інструментального ансамблю «Опус» Бучацького районного будинку культури. Керівник Віктор Гребеньовський. Звертаємо вашу увагу, що саме під час проведення днів Пінзеля буде відкрито доступ до всіх архітектурних пам'яток та музеїв міста Бучач. Його називають загадковим, невідомим українським Мікеланджело. І справді, відомостей про Пінзеля майже немає. Хтось залишає по собі музеї, садиби, картинні галереї. Він же прийшов невідомо звідки і зник невідомо куди. Ніби розчинився у вічності, залишивши на згадку про себе дивовижність культури, як пам'ятник самому собі. І досі залишається таємницею, ким Пінзель за походженням, де вчився, коли помер і де похований. Його творчість прирівнюють до творінь великого італійця Флоренцо Берніні і називають геніальним, тому що його рівня майстерності після нього не досяг у світі ніхто. Можливо, у молоді літа скульптор багато мандрував, вчився у кращих майстрів Риму, Венеції, Відня і Праги. Відчувається, що він був безпосередньо знайомий з кращими творами епохи Відродження. Але жив і творив у маленькому містечку на Поділлі Бучачі. Бучач – його художня майстерня, колиска творчості, місто, де він провів багато років і створив найкращі свої шедеври. Його роботи – це погляд у майбутнє, сповнені філософського змісту. Це мистецтво, що спонукає людину думати. З нагоди відкриття днів Пінзеля до вітального слова запрошуємо голову Тернопільської обласної державної адміністрації Степана Барбу. Христос воскрес! По-перше, для мене надзвичайно унікальна та обстановка, яку ми сьогодні перебуваємо, і для мене надзвичайно незвично, що такого формату заходу відбувається у святому місці, в соборі, але це також не є випадково, тому що це приміщення цього собору, воно було насичене і перенасичене творінням Йоганна Георга Пінзеля. Для нас сьогодні, для представників органів державної влади, надзвичайно важливо, щоб ім'я цього видатного творця-скульптора, яке відкрилося завдяки праці багатьох вчених,
мало своє продовження. Для нас надзвичайно важливо, щоб до особистості Пінзеля було привернуто велику увагу. Саме тому ми сьогоднішнього дня офіційно оголошуємо про дні Пінзеля Бучача. Для мене надзвичайно важливо, щоб ці дні вони не лише були сьогодні, завтра, післязавтра. А ці заходи вже мали постійний і регулярний характер. І для нас надзвичайно важливо в цій ситуації, щоб ми і продовжували популяризувати це ім'я не лише словами, а й конкретними діями. До місць, де творив Пінзель, де знаходяться його скульптури, а саме село Рукомиш, де йому можливість бути тиждень тому. Я думаю, що ви будете мати безпосередню можливість побачити то творіння Святого Онуфрія, яке там знаходиться, але тим не менше є прямим відображенням його праці. Тож я би хотів, щоб всі ми разом від сьогоднішнього дня, коли поїдемо додому, сказали, що є прекрасне місто Бучач, є чудовий храм, храм, в якому творив сам Іван Георгій Пінзель. І ми вже обговорювали сьогодні з керівництвом району, районної державної адміністрації, районної ради міста Бучача, що ми будемо проводити традиційні заходи популяризації нашого скульптора. І для нас було б добре, коли б ви також нам в цьому допомагали. Я сподіваюся, що наша співпраця лише починається. Вірю в те, що ми будемо популяризувати ім'я нашого скульптора. І вірю в те, що його праці, які мають, є далеко надбанням не тільки України, а є надбанням світової європейської культури, мали логічне продовження і логічну оцінку серед всіх людей, серед всіх спільнот, котрі вміють і знають, як цінувати нашу історію. Слава Пінзелю, слава Україні! Запрошуємо до слова народного депутата України Миколу Юшніка. Христос воскрес! Дорогі жителі Бучача, дорогі гості! Ви знаєте, коли подивишся на ці рукотворні скульптури, таке враження, що ці скульптури недавно були серед нас. Вітер розвівав їхній одяг, і вони ніби застигли в тих порухах, з яких автор в своєму відображенні зрозумів відобразити їх і показати цю всю велич, яку він створив в цих фігурах. Історія багато досліджувала Івана Георга Пінзеля, але ні один вчений не міг дослідити його повну сторінку життя. Наш земляк Борис Возник дуже багато присвятив йому фактично свій цілий життя дослідження, і завдяки йому сталася велика виставка 2007 року в Луврі, але після цього ми десь загубили цей слід, і він був нами трошки занедбано. Були роки, коли рік Пінзеля був в Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській області, це найбільше. Його творін саме в цих наших галицьких містах залишалося. І зараз це свято, яке ми започатковуємо, повірте, можливо, ми теж десь описуємо якусь сторінку історії, але пам'ятайте, що не тільки влада, але й люди мають писати цю сторінку історії. Тому що таку велич творіння, який створив Іван Георг Пінзель, якого називають послідовником Мікеланджело, який вписав своє ім'я в велику історію, світову історію. Ми повинні зберігати, возвеличати, показувати дітям, внукам, правнукам. Ми повинні це прищепити. Бо, повірте, ми маємо на нашій галицькій землі цю велич, які деякі країни можуть просто заздрити. Ви знаєте, яка сьогодні країна велика, Сполучені Штати, а вони твої історії навіть близько немає. Ми маємо чим гордитися. Сьогодні на законодавчому рівні
нашими колегами був розроблений такий проект, проект «Московський каньйон». Ми хочемо відродити цей край, край, який йде попри нашу річку Дністер. Щоб сьогодні туристи, які приїде сьогодні, ми є українці, наші туристи, так? Але завтра, можливо, це будуть іноземці. Вони приїдуть сюди і будуть приємно здивовані, що ми маємо, що в нас приїдуть. Ми маємо велике, велике насліддя, яке нам залишили наші предки. Наше завдання їх сьогодні зберегти і цивілізувати. Я вам бажаю гарне свято, яке буде впродовж тих трьох днів. Свято величі світової скульптури Івана Григорія Пінського. І бажаю, щоб ми це завжди носили в серці і передавали кожному українцю, якого будуть зустрічати на своєму житті. Слава Богу! Сьогодні серед нас присутні люди, які цікавляться і шанують мистецтво. Це місцеві художники, педагоги, мистецтвознавці. Отож, до слова запрошуємо професора Львівської національної академії Миколу Шевчука. Христос Воскрес! Шановні славні громадяни Ключичева та гості, які сьогодні поділяють це дуже важливе з усіх аспектів свята проведення днів Пінзеля у Бучачі. Ваша земля неодноразово була помічена увагою Господа. У вас народжувалися знамениті люди, починаючи від літераторів, музикантів, нобіліантів. І я думаю, що завершується воно не Пінзелем. Славним, прекрасним, світової слави, обдарованим генієм. Я думаю, що це як не тільки необхідне відповідальне вшанування, пам'ять цих великих людей, які дотичні і народжені, чи працювали на цій вашій прекрасній землі. Це є можливість собі задумати, що ми можемо продовжувати, ви можете продовжувати ці чудеса, умовно кажучи. Ви знаєте, ми сьогодні приємно втомлені екскурсіями, які нас з великої ласки мер міста повозив по ваших цих землях. І ми побачили майже сади сиреміни у вас ось тут поруч. Це теж людське диво, людське чудо. Це продовження тієї слави Бучацької землі. Робиться людськими руками сьогодні, серед білого дня, чудеса. Чудеса просто. Я вас вітаю, що ви таку ініціативу піднесли. Вона буде корисна для вашого міста, для прославлення вашого міста, тими вашими предками. Вони вам допомагають. І я сьогодні з великою приємністю в цій урочистий момент хочу сказати, що Львівська національна академія мистецтв, яка безпосередньо, буквально дотична до великого дійства творчості, мистецтва, долучається і вітає вас цими прекрасними, і я думаю, що пройдуть вони знаменито днями Пінзеля у Бучачі. Хай вам щастить! Дякую. А зараз до вашої уваги концерт Академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле», місто Івано-Франківськ. Художній керівник Наталія Мандрика. Дякую.
та панове, віддані поціновувачі високого мистецтва. Для вас прозвучав твір Йоганна Пахітбеля у виконанні академічного камерного оркестру «Гармонія Нобілі» Івано-Франківської обласної філармонії. Художній керівник – заслужена артистка України Наталія Мандрика. Сьогодні ми станемо свідками народження епохи барокко в цьому чудовому, світлому, Божому храмі. Як не дивно, ми відчуваємо барокко так, ніби по абсолютній темпоральній шкалі це є найближча до нас епоха. В чому ж причина? Для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно зрозуміти, якими були люди епохи барокко. Зовнішня досконалість, ідеальність та незворушливість особистості доби Ренесансу, яку ми бачимо в скульптурах і на полотнах Леонардо да Вінчі та Мікеланджело, відходить у минуле. В епоху барокко перед нами постає людина у всій своїй недосконалості. В її житті бувають сміх і сльози, багатство і бідність, зовнішня краса і внутрішня ницість. І навпаки, вона переживає, вибухає емоціями. Вона і янгол, і демон в одній особі, як пишуть поети того часу. Вся ця двоякість, емоційність якнайкраще відображається у бароковій музиці. Композитори використовують увесь спектр динамічних відтінків, наслідуючи тихий плач і гуркоти грому. Але і вперше вони на полях нотного стану починають писати вимоги до виконання і характеру творів збуджено, схвильовано, ніжно. Музика барокко вперше перестає приховувати емоції. Адже людська душа така багатогранна, прекрасна і велична. До вашої уваги твір Пінієрко, композитора, священника Антоніо Вівальді. Алегро з симфонії до мажор. Виконує академічний камерний оркестр «Гармонія Нобілі». Thank you.
та скрипаль, представник стилю барокко. Його роботи давали натхнення майже кожному композитору. Він узагальнив досягнення музичного мистецтва. Сьогодні його твори виконують у всіх куточках землі. Їх можна назвати дійсно безсмертними. Йоганн Себастьян Бах. Безсмертна арія. Thank you.
писали саме органні твори Йоганна Себастьяна Баха, адже все життя він служив органістом в храмах. До вашої уваги хоральна прелюдія «Фа мінор». До тебе я звертаюсь, Господи. Переклад Наталії Мандрики. Thank you.
Його гордо називають музичним скарбом німецького барокко – Георг Муффат, німецький композитор і органіст епохи барокко. У 1663-1669 навчався в Парижі у Жан-Батіста Люлі, а у 1681-1682 у Римі у Паскуїні. Служив органістом у Відні, Празі, Пасау. Твори Муффата поряд з музичною спадщиною таких його сучасників, як Агустіно Стефані, Йоганн Йозеф Фукс, знаменують важливий етап створення музичної мови пізнього барокко, заснованого на поєднанні італійських та французьких традицій. Світські та духовні твори Муффата активно виконуються. Ім'я композитора гордо носить благодійний оркестр барочної музики «Лес Муффаті». Більшість вбачають в Муффаті аполегата, шанувальника стилю люлі. Декотрі говорять навіть про наслідування стилю, про те його рівносильне тяжіння до італійської школи і французького напрямку не дозволяють оприділити його твори до жодного з цих напрямків. Особлива чуттєвість музики, поєднана з танцювальністю, як і у випадку концертів Беремі, дає неймовірний результат. Георг Муффат. Концерто 11. Марення кохання в 4 частинах. Соната, бало, менует, джіга. Солісти Наталія Мандрика, Анжела Приходько та Володимир Банашик. Партія клавесина Ольга Банашик.
Жанна Приходько, Наталія Мандрика, академічний камерний оркестр «Гармонія Номіля» Володимирської обласної філармонії. Використовував анаграматичний псевдонім Меланте. Народився у Магдебусі 14 березня 1681 році в родині проповідника. У 3 роки втратив батька. Музиці навчався у міській латинській школі. Пізніше брав уроки теорії музики у Кальпера. Георг Філіп Телеман працював у всіх існуючих у той час музичних жанрах. Він вільно володів технікою поліграфічного письма, але в прагненні до більшої доступності прийшов до нового для того часу гомофонії письма. Його музика вбирала в себе досягнення різних національних шкіл, у тому числі французької та польської. Перу Телемана належать 44 цикли пасіони, твори «Страсті Господні», з яких відомі 23. Більше 20 циклів духовних кантат, 52 церковні служби і безліч ораторій. Він є автором 44 опер різних жанрів, у тому числі комічних, 700 арій, близько 600 оркестрових сюїт, з яких збереглися 126, а також близько 170 концертів для різних інструментів, квартетів та інших ансамблів. 36 фантазій для клавіру, фуг для клавіру і органу та інших творів. До багатьох своїх опер і кантат Телеман писав сам тексти. На честь композитора також названо астероїд 4246 Телеман. До вашої уваги, Георг Філіп Телеман, сюїта «Дон Кіхот», увертюра.
від Телеман Суїта Дон Кіхота. Пробудження Дон Кіхота. Частина третя. Боротьба з відв'яками. Thank you.
Частина четверта. Любовні зітхання за принцесою Дульсінеєю. П'ята частина. Обдурений Санчо Панса. Thank you.
Сьома частина. Прощання Дон Кіхота. Thank you.
Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобілі». Художній керівник «Професор Майстер» Наталія Мандрейка. Партія «Фортепіано» лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Владислав Пірс. Федеріко Марія Сарделі, сучасний італійський композитор, диригент та піаніст, професор Римської академії музики, має численний доробок концертів для струнного оркестру в стилі бароко. До вашої уваги концерт «Соль мажор» в трьох частинах. Thank you.
Святі Римі, перебуваючи на службі у іспанського принца Луїса Антоніо, у немилість короля Карла III потрапив в заслання разом зі своїм вельможем. Ностальгія за веселим життям у Мадриді наштовхнула композитора на написання ще одного шедевру. Музика гумористично змальовує метушливі вулиці нічного Мадриду. У ній є все. Звуки церковних дзвонів, барабанний дріб, тиха колискова, навіть намагання невдалого гітариста налаштувати інструмент. І, звичайно, танці та веселощі Мадриду. Луїджі Беккеріні. Нічна варта у Мадриді. Переклад Наталії Мандрики. Солістка Наталія Мандрика.
академічний камерний оркестр «Гармонія Нобелі» Івано-Франківської обласної філармонії. Субочні кіріки та концертмейстер, заслужена артистка України Наталія Мамрика. Партія фортепіано Ольга Банаша та Владислав Юрій. Мужчина, дякую. Що до вас цьому прекрасному колективу за те, що ви приїхали в наше місто Бучач. І за те, що вони сьогодні нас ввели в прекрасний світ класичної музики. Я дякую вам. І дякую всім глядачам, які сьогодні прийшли підтримати це дійство, яке ми започаткували в нашому місті. І з нагоди цих днів Пінзеля, цієї мистецької академії, я би хотів подарувати цьому прекрасному колективу з нагоди цього свята нашу книжку, яку ми надрукували на честь цієї музичної академії, цієї академії мистецької, і щоб вони завжди пам'ятали, і думаю, будуть пам'ятати, що є таке чудове місто Бучач, і ми завжди їх раді бачити, завжди їх раді прийняти, тому що вони просто молодці і просто чудові майстри цієї справи. Дякую вам і правда. Thank you.